Мюнхенська конференція є великим майданчиком, куди запрошують лідерів держав, політиків, громадських діячів і лідерів думок, людей, які впливають на світову політику. Світ з часів Другої світової ніколи не був такий близький до великого військового протистояння. Наголошує мер Києва Віталій Кличко в своїх промовах до партнерів в спілкуванні з іноземними політиками в інтерв'ю. ЗМІ. ймовірність російського вторгнення в Україну дуже висока. І сьогодні через Україну пролягає лінія глобального протистояння між демократією та авторитаризмом. Агресора потрібно зупинити, бо йдеться не тільки про безпеку України, а всієї Європи. Я завжди говорю один той же самий меседж. Україна це мирна країна, це мирне населення. Ми нікому не погрожуємо, ми на кого не нападаємо. Але якщо потрібно буде, ми будемо оборонятись. У нас іншого шляху нема. Росія своїми діями щодо України повністю знищила систему європейської безпеки і намагається нав'язати демократичному світу поділ континенту на зони впливу, ігноруючи принципи суверенітету та територіальної цілісності держав. Сьогодні дуже важливо, щоб Україна отримала оборонну зброю. Звертається кличко до міністра закордонних справ Німеччини Анна Лени Бербок. Ми вдячні Німеччині за інвестиції та втілення реформ в Україні, але в цій критичній ситуації Україна має вистояти перед однією з найпотужніших армій світу. Ми стоїмо поруч з українцями, відповідає Бербок. Ми надіслали 5 тисяч шоломів. Вибачте, що так мало. Зараз у нас є вже інший список, що ми можемо надати, чим можемо допомогти. Ми продовжимо робити все, що можемо разом з іншими партнерами. Наголошує держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Також, якщо Росія розпочне агресію проти України, будуть потужні санкції. Ми залишаємося в цьому солідарними. На конференції відбулися зустрічі кличка з делегаціями Сенату та Конгресу США, депутатами Європарламенту, лідеркою білоруської опозиції Світланою Тихановською. Виступив мер Києва і в земельному парламенті Баварії з промовою Україна в небезпеці, час стати поруч. Після зустрічей кличко повернувся до Києва, де активно займається питаннями організації територіальної оборони та забезпеченням роботи ключової інфраструктури столиці у можливих кризових умовах.